Мене дуже переповнюють емоції, якщо чесно, тому що я в по деяких позиціях, я коли дивлюся на ці цифри, і в принципі вже декілька місяців думаю, невже таке можливо? Але таке можливо. Стосовно особливо видатків в державному бюджеті. Видаткова частина. Ми про доходну теж з вами поговоримо. Чому на держапарат збільшили фінансування? Оце питання чому? Ви знаєте, дуже важливо тут, щоб громадяни України через експертів, які мають зараз пояснювати і говорити правду щодо державного бюджету, зупинили його прийняття. Тобто, мені здається, потрібно так зробити, щоб кожен депутат Верховної Ради зрозумів, що над бюджетом на наступний рік, оскільки в нас зараз найважчий час на фронті, найважчий переломний час на фронті, щоб ми прийняли той документ, за який, ну, було можливо хоча б відповідати, щоб не винесли із урядового кварталу як людей, які нічого не думали під час страшної війни. Так от, коли говорить прем'єр, мені здається, що він розраховує, що ніхто не розбереться. Він говорить, що не будуть в 2025 році фінансуватися дорожній фонд. Як же не буде? Якщо справді кошти, які наповнюють дорожній фонд, перемістили в загальний фонд, але з загального фонду всі видатки по дорогам залишили. Ви розумієте, він говорить про 12 мільярдів, які будуть витрачатися на поточний ремонт автомобільних доріг, а не говорить про більше 24 мільярда – це погашення боргів по великому будівництву, яке залишилося тут же. Тобто ви розумієте, якщо в першому читанні… Тобто те, що було до повномасштабного вторгнення, за це ми маємо платити гроші ще? Так, зараз. Саме в бюджеті на 25-й рік. І все суспільство має знати, що ту обіцянку, яку дали, що не будуть спрямовуватися кошти на дороги, що всі кошти будуть на Збройні Сили, бо це наші власні податки, власні надходження. Ще один аргумент. На військові, на оборонні цілі додали тільки 700 мільйонів. Міністерство оборони. Тобто, а 43,9 мільярдів залишили на дороги. Із них 25, майже 25 мільярдів – це старі борги, 12,6 мільярда – це зараз якісь будуть нові дороги, і ще 7 мільярдів – це розвиток автомагістралей для дорожнього сектору. Слухайте, якщо ми зараз ще досі не збагнули, сьогодні не збагнули, ну, ладно, там місяць назад, коли приймали і розглядали проект бюджету в першому читанні, ще не все було зрозуміло, ще були якісь сподівання, що на фронті покращиться ситуація. Зараз ми розуміємо, що відбувається. Я не хочу в ефірі зараз говорити про ці речі, хай говорять військові експерти. Але ж абсолютно очевидно, що ні FPV, ні РЕБів, ні самого необхідного технічного снаряддя не вистачає для в наших бригадах, для наших військових. І в цей же час тупо затверджують бюджет до другого читання, виділяючи декілька сотень мільярдів знову на ті ж самі програми, тільки в інший спосіб, сподіваючись, що ніхто не побачить. Ви розумієте, ви говорите, він, прем'єр говорить, що 50 мільярдів в видатковій частині. Угу. Піде на освіту половина. Розподілили, забрали в Мінфіні тих статей видатків, які не потрібні були, і ці 50 мільярдів розподілили між, додали насправді 24 мільярди для освіти, ми знаємо, там невелика в нас сума йде насправді по тисячі для вчителів, решта там різні програми, які точно треба було повернути, це і харчування, це і під автобуси для дітей, підвозка дітей, все таке. Але інші розкидали потрошечку, ви послухайте, під що? Під інвестиційні проекти, затверджені інвестиційною радою. Це такі капітальні видатки, які тепер розписали по міністерствам. І якщо таких капітальних видатків було раніше 25 мільярдів, і ми наполягали на них, щоб вони пішли на військових, то їх стало 36. Їх ще збільшили на 11 мільярдів. Мені здається, що якщо суспільство досі не розуміє, що влада маніпулює, ну, я більше скажу, це якісь наперсточники.
Ви розумієте, коли пересовують ті ж самі цифри, тільки в інші рядки, і говорять, що ми змінили. Нічого для військових не змінюють. Так бути далі не може. За це хтось має відповідати. Про інвестиційні проекти. А хоч називаються якісь конкретні інвестиційні проекти, в які, в принципі, ну можна ще було б обговорити і дискутувати. Чи про ці інвестиційні проекти нічого не говориться? Звісно, нічого не говориться. Це є просто така окрема стаття видатків. Мало того, вже сьогодні пройшла інформація, що по одному з таких інвестпроєктів вже укладаються договори без проведення конкурсів, а там аж 8 мільярдів коштів. Тому мені здається, що якщо самі не можуть схаменутися, то ми маємо зробити все можливе в парламенті, щоб довести народним депутатам, які самі не можуть розібратися в цьому, що ми маємо зараз наполягти і дати просто по рукам тим, хто маніпулює цифрами. Вони мають включити мізки і подумати, як насправді з усіх сторін треба зараз. Військовим точно треба на спецрахунки для бригад дати більше грошей для закупівлі, для можливості самим купити дуже швидко все найнеобхідніше. Ми ж розуміємо з вами, коли ПДФО військовий забрали, і пам'ятаєте, розподілили його і дали тільки на рахунки частин 10%, а решту розподілили між Мінстратегпромом і ДСТЗІ. Ну, це була проблема, я пам'ятаю, в 23-му році, її перенесли на 24-й. Да. Потім в кінці 24-го року з'ясувалося, що значна частина цих коштів взагалі не освоєна. Так. А куди вони поділися, ці кошти? Так, вони не витрачені. А ці чому кошти? Вони не витрачені? Вони з'їлись іншими програмами, отакими, про які суспільство має знати, там, де є корупція, відкати, де нераціональне витрачання. Навіщо так зараз себе поводити? От я взагалі не можу зрозуміти. Тому ми пропонували, давайте так, оцей військовий ПДФО 30% на рахунки бригад, бо вони показали свою ефективність. В них немає невикористаних коштів. І всі перевірки проходять так, як зараз розпоряджаються коштами бригадами. Хай ще повчаться наші розпорядники, тут центральні органи влади. А решта відправимо на Міністерство оборони, на агенцію закупівель. Ну до чого тут Мінстратегпром по закупівлі FPV-дронів чи там ще щось? А де ж спецзв'язку при його всіх скандалах корупційних? По тому, що завищені ціни, він там якось коригує. Ну, досвіду не мають міністерство, яке ніколи не займалося насправді таким обладнанням необхідним. І зараз, уже коли минув час і зроблений аналіз, що кошти не витрачені, що військові втратили можливість придбати швидко для себе, залишають той же самий розподіл. Скажіть, будь ласка, на що це схоже? На що схоже таке відношення до державного бюджету на наступний рік? На це схоже або на розпил, або якесь свідоме, скажімо, ну, це загроза національній безпеці. Я теж так вважаю. І таку саме відповідь мала би дати Рахункова палата. Але, ну, це ж насправді представницький орган від Верховної Ради, який має компетенцію і може перевірити обґрунтованість кожної цифри в державному бюджеті. Як же може це зробити Рахункова палата, якщо у них значно, по-перше, кошти на утримання Рахункової палати за всі роки її існування піднялися до небувалих розмірів, а заробітна плата на 240% збільшиться. Тобто у нас заробітна плата в Рахунковій палаті буде визначатися до 400 тисяч гривень у членів палати. Скажіть, будь ласка, це на що схоже? Це за яку роботу цікаво? Що вони такого роблять? А тому, що вони будуть, ну я так можу здогадуватися, Це ж другий етап підкупу людей, які мають писати висновки, які комусь потрібні. Не ті, які вони мають робити як спеціалісти, А ті, які комусь потрібні. Я інакшого висновку не можу зробити. Тому що коли ми говоримо, не може зараз в країні жоден державний чиновник отримувати більше, чим воїн на передовій.
Ну це ж логічно. Всі це підтримують і голосують бюджет з такими астрономічними цифрами. Мені здається, що я не знаю, які там будуть пояснення в тих, хто збирається голосувати. Там бюджет країни потрібен, треба за якимось розписом жити. Але коли в них піднімається рука йти проти воїна, це означає, що вони свідомо роблять те, що ви говорите, якусь певну диверсію щодо взагалі спроможності України вистояти в наступному році. От мені цікаво, знову ж таки, якщо ми говоримо, дивіться, я хочу зараз по конкретних прикладах. Зарплати прокурорам. Я так дивлюся, в цьому бюджеті додатково 1,7 мільярдів гривень на офіс генерального прокурора. Врахована, я так розумію, ця вимога не підвищувати зарплати. Але ми ж з вами розуміємо, що у державних службовців є ще премії, є надбавки. Де можна сховати цю суму? Це така хитра була ситуація в парламенті, коли говорять, да, базовий оклад має визначатися із 1600 гривень прожиткового мінімуму. Я говорю, хорошо, тоді наша поправка мінус 2,7 мільярда збільшення фонду оплати праці треба прибрати. Так, ну, звісно, ми так і зробимо. Прибирають тільки 1,2 мільярда, тобто 1,5 мільярда збільшення заробітної плати залишається. І таким чином у них збільшення на 22%. І таким чином прокурори, по яким ще не проведено по їх пенсіям, аудит не зроблений. І, звісно, я думаю, що це взагалі не швидкий процес, навіть перегляд того, чи можуть вони отримувати такі пенсії в таких розмірах. Не про це мова зараз. Мова про те, що уряд при доопрацюванні не врахував вимоги залу, не прибрав підвищення зарплат. Тому що, ви правильно говорите, різного роду надбавки за виконання різних завдань і доплати, які вони собі можуть робити, піднімає їх розмір винагороди. І ця винагорода збільшується на 1,5 мільярда. Зараз, коли люди збирають взагалі вже спроможність донатити в людей настільки низька, що ну, майже всі фонди вже перестали функціонувати. І оцей порив людей, які, в принципі, в 22-му році утримали оборону держави, це саме об'єднання людей, добровольців, які стояли в черзі, людей, які донатили і везли все необхідне Збройним силам, зараз просто так беруть і перекреслюють, і говорять, що в нас є гроші, тільки ми не військовим дамо, ми дамо прокурорам, ми дамо всім, навіть антикорупційним органам. Всім додають. Так покажіть, наскільки ви військових. А результативність цієї роботи антикорупційних органів за період навіть оцього повномасштабного вторгнення, нещодавно цифри, 6%, 6%, які, по яким, скажімо, винесені рішення судів. Я вважаю, що справою честі має бути у них зараз показати результативність без підвищення оплати праці. Вони мають працювати за себе і за тих хлопців, які воюють. Оце було би поступок громадянина України, тим більше чиновника, який займає пост. А не так, як вони всі чекають. Слухайте, 150 гривень, чи от, наприклад, по прокурорам. Що ви говорите таке? 68 тисяч гривень середня заробітна плата. Хіба це багато? Ну, так ви ж навчені люди, ви ж взагалі мужні, у вас є ну, певні навички. То йдіть воюйте, тоді там будете отримувати 100. Але ні, 68 мало. Всім же піднімаєте, і нам піднімайте. Знаєте, це така позиція, тому що немає уряду, тому що немає прем'єра, тому що немає зубастого міністра фінансів, який може сказати, стоп, колеги, якщо ми зараз не будемо раціонально розподіляти гроші і дивитися на бюджет, як бюджет виживання, нам зупинять фінансування наші донори. Ви думаєте, що от зараз, там, коли проаналізували да, в звіті Європейської комісії щодо нашого руху до членства в Європейському Союзі, було зазначено там щодо там, телемарафону. Да? Тобто, зверніть увагу, у 2023 році виділялися кошти з державного бюджету. Чи ви вважаєте, люди настільки коректно нам дають зауваження так, у вигляді рекомендацій, що зверніть увагу, бо якщо ви далі будете продовжувати, то ми не будемо вас фінансувати. Влада говорить, та нічого страшного, там щось написали, нічого страшного. Я думаю, що
От я зараз на сьогодні бачу десь більше 50 мільярдів. Ну, конкретні цифри ми вибрали і показали сьогодні на брифінгу 50 мільярдів. Це абсолютно нераціональне витрачання коштів. Як ви думаєте, партнери не побачать цього? Якщо вони проаналізували дуже добре 23-й рік, якщо вони проаналізували купу програм і зробили зауваження відповідним органам іншим, якщо вони нам поставили двійку за антикорупційну роботу, двійку із 5 балів, які має виконати Україна для наближення до виконання вимог Європейського Союзу для вступу в Європейський Союз. Таких... Як ми далі будемо рухатися? Так, нас... Такої інформації на телемарафоні не дають. Звісно, а кому ж це цікаво? Ви подивіться, коли береш зведені дані і отак проаналізувати, в рядок поставити Україну, там, Молдову, ту ж саму Грузію і інших кандидатів, то ми найслабкіші. Ну, як так може бути? Така велика країна, ми під час війни продовжуємо фінансувати всі необхідні державні структури, але не рухаємося по виконанню завдань, які стоять перед нами. Але сподіваємося, що воно якось там саме з собою вирішиться. Європейські колеги цього не помітять. А у нас війна, вони вимушені на нас дивитися іншими очима. Я ще раз повторюсь, важким був 22-й рік, але об'єднання країни, коли країна, не чиновники, об'єдналися і виконали найголовнішу місію – це захист незалежності країни. Що зараз відбувається? Мені здається, що такий бюджет просто говорить про те, що, знаєте, якась зацікавленість прийшла витримати. От повертається, от тут Київ повертається до життя до широкомасштабної війни. А це неправильно. У нас кожного дня такі відбуваються гойдалки, що ми не знаємо, в якому ми стані і як ми виживаємо. От зарплати суддям. Так. Та ж сама історія. Взагалі, от те ж саме. В дорученні уряду було написано і проголосовано там окремими депутатами Верховної Ради про те, що переглянути і можливість... А вірніше, скасувати оцю запропоновану з самого початку статтю про 40% премії. Ага. Вони вчиталися і в пояснювальній записці, зараз подаючи бюджет до другого читання, написали, що відповідно до базового закону 40% не можна призначати суддям, то вони його замінили збільшенням розміру оцього прожиткового мінімуму, кількістю цих розмірів, для того, щоб компенсувати ті ж самі 40%. Ну, навіщо ви обманюєте країну? Це якісь наперстки, слухайте. Ну, так я вам про це й говорю. Що я за цей тиждень, от минулий тиждень, скільки готувалася для того, щоб в 9 числа, мені здається, з'явився бюджет цей до другого читання на сайті Верховної Ради, і ми побачили вже всі додатки. Угу. Ну, просто... Хвилювання неймовірне. Невже таки можна продавлювати і голосувати в залі? Де наша відповідальність? Я знаю, що до моралі закликати немає кого. Суспільство теж думає, що там всі депутати однакові. Але послухайте, зараз виживання країни найголовніше. Тому треба найбільше приділяти зараз увагу саме економічному блоку і можливості підтримки наших Збройних сил. Я вже не говорю про те, що говорять члени профільного комітету, оборонного комітету, про те, що запит Міністерства оборони задоволений там на тільки декілька десятків відсотків. Все решта – ні. Люди, які воюють, які бачать необхідність в забезпеченні для того, щоб досягти цього захисту. Я вже не говорю перемоги, просто виживання. І говорять, що їм стільки потрібно грошей. Наш прем'єр, ну як можна обманювати, весь час говорить, ми спрямовуємо на сектори безпеки і оборони 2 трильйона 300 мільярдів. А люди знають, це багато чи мало? А люди знають, наскільки це задоволені необхідність наших Збройних сил? Про це ж ніхто не додає. Що це четверть того, що нам потрібно. Що це в рази менше, чим собі дозволяють країна-агресор. Що це абсолютно не забезпечує елементарні речі. Про це не говорять, на жаль. Тому, звісно, знову упущений момент, про який говорилися в залі. Ми ж говоримо, що наші всі кошти, всі власні надходження спрямовуються на Збройні Сили.
Як ми бачимо, не всі так і залишилися. Наприклад, запозичення через воєнні облігації. Знову ця цифра не додалась на Збройні сили. Ну, куди вона йде? Ну, як так можна зрозуміти? Адже, дивіться, дуже багато програм фінансується через Світовий банк, який є оцим посередником, який виконує рішення урядів багатьох країн, які є донорами в даний час. Той же пенсійний фонд, який повністю, оця дефіцит пенсійного фонду забезпечується нашими донорами, урядом Сполучених Штатів, повністю покривається. Купа програм, вони намагаються дати можливість утриматися бізнесу в Україні і дають на підтримку бізнесу. Ось дали, а у нас знову не використані ці кошти, спрямують на чергову ідею про тисячі, мільярди дерев, тисячі кожному, розкидаємо гроші з літаків, щось таке, я не знаю вже до чого це йде. Просто це настільки безвідповідально і несерйозно, а саме головне, не відповідає викликам нинішнього часу. Як можна ображати так тих військових, які там кожного дня думають, що про них же думають, що це в країні насправді нема жодної копієчки їм допомогти. І тому вони вимушені дуже часто за свій кошт придбавати багато мілких, але надпотрібних їм речей, бо донатів все менше, бо волонтери все менше привозять. І цих пояснень, дзвінків від людей, які говорять, господі, не переймайтеся, я сама собі куплю, тому що ні від кого не дочекаєшся. Ми ніколи так і не будемо знати потреби військових і забезпечувати їх. На жаль, зате ми можемо розподілити капітальні видатки на 50 мільярдів, бо нам треба щось відбудувати саме зараз, а не сконцентруватися. От сьогодні один із слуг говорить, нічого страшного, проголосуємо як є. Якщо потрібно буде, будемо змінювати. Це ж бюджет, ми ж ну, це так можемо. Само, як було в літом цього року, коли під кінець серпня місяця з'ясувалося, що 500 мільярдів нам не вистачає на оборону. Ви знаєте, а я говорю, а чому ж тоді не проголосувати бюджет насправді оборони? Зробити бюджет оборони, все сконцентрувати навколо забезпечення наших збройних сил, а потім... Якщо ми відчуваємо, що там все добре, і нам треба ремонтувати і дороги, і інші якісь інфраструктурні об'єкти, тоді ми скажемо все. От слава Богу, тут ми забезпечили надійний наш опір, можемо частинку грошей і використати. І давайте тоді проголосуємо за перенаправлення коштів. Чому не так? Чому не дати зараз сигнал воїнам, що ви будете забезпечені більше, ніж у 2024 році в рази? Ніно Петрівно, ми зараз трохи перемагаємо.